Руслан – один із 20 щасливчиків, який пройшов курс застосування сили. Хлопець розповідає, охочих було чимало. Тому, коли дізнався, що його обрали, емоції переповнювали. Зразу так, гордість така, зразу так, красавчики, молодці всі. Опісля Руслан та його колеги військові 6 тижнів переймали досвід канадських інструкторів, а також вчилися найважливішим вмінням для військових поліцейських. Адже раніше такого в українській армії не було. Навантаження витримали не всі, до випуску дійшло лише 16. Навчали тому, що ми повинні бути психологія бійця, психологія переможця. Ми повинні, в нас повинна бути 100% жага до життя, то ми завжди повинні бути готові до крайніх випадків. Так, і після цього залишатися спокійними, врівноваженими і розуміти, що ми робимо. Військова поліція в майбутньому буде мати значно більше обов'язків, ніж зараз служба правопорядку. Канадські інструктори основну увагу приділяли алгоритму дій під час оперативних заходів та питанням самозахисту, як це роблять в країнах-учасниць НАТО. Проте, зізнаються, були і складнощі під час навчання, зокрема у невідповідності законів і прав як в Україні, так і Канаді. Одним з важливих моментів для нас було навчити майбутніх інструкторів, як вчити інших людей. Тобто ми не можемо їх оцінювати просто як людей, які виконують певні вправи. Ми також оцінювали їхні вміння навчати інших. Це перший крок до змін у військовій галузі. Адже 3 роки тому спільно з канадськими партнерами львівські військові розпочали підготовку до реформування ВСП і перетворення служби у повноцінну військову поліцію, яка є в кожній провідній армії країн світу. Адже вони матимуть право здійснювати досудове розслідування злочинів, які вчиняють люди в погонах, в тому числі і в зоні бойових дій. Крім того, новий орган отримає право ведення оперативно-розшукової діяльності. Коли буде переформована військова служба правопорядку в військову поліцію, буде дуже багато додаткових функцій на нас покладено, в тому числі слідство, оперативно-розшукова діяльність. Інші заходи, в тому числі міротворчі. Це лише перший випуск майбутніх інструкторів. А вже 11 вересня планують розпочати роботу навчального центру ВСП у Львові, де одночасно проходитимуть підготовку від 60 до 90 осіб. Курс триватиме 3 місяці. Зазначу, в Україні до 2020-го має з'явитися військова поліція. Вікторія Хома, Віктор Семратович, «Правда наживо», телеканал НТА.